Це частина артефактів, які знайшли археологи під час розкопок на Поштовій площі. Саме поділ, ймовірно, пов'язаний із хрещенням Русі. Початки, які належать славному роду родині Ярослава Мудрого, це його сини Ізяслав Ярославович, це його найстарший син, це Всеволод Ярославович. Зайдіть туди. З одного боку є мур, є культурний шар, а з іншого боку була річка. Чи не так написано в літописі? Ідею створення музею на Поштовій підтримав і предстоятель Української православної церкви Київського патріархату Філарет. Він переконаний, слід захищати українську історію від впливу північного сусіда. Доходив вже до того, що нібито і хрещення починалось не в Києві, а в Херсонесі. Ми повинні дослідити це місце, надати йому національний характер. Поштова площа і досі не має статусу історичної пам'ятки. Однак музею бути, запевнив міністр культури. Збереження цієї пам'ятки, збереження саме в тому місці, в якому вона знаходиться, консервації і в подальшому організації і заснування музею як такого є незворотнім. В цьому позиція полягає і моя особисто як міністра, і держави. Нагадаємо, стародавню вулицю часів Київської Русі розкопали 3 роки тому під час будівництва торгового центру. Влітку цього року Київрада ухвалила неоднозначне рішення. Депутати підтримали створення музею на Поштовій, проте договір із забудовником так і не розірвали.